Всім привіт, друзі! Як завжди радує цій порі ввести цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими, і так і так буде правильно. Ну а щодо четверга, знаєте, вже склалася прям така традиція, коли в гості до нас приходять військові, ну і не просто військові, а от людина з якою. Ми дуже давно дружимо, знайомі, і іноді в нього виходить притягти з собою якихось дуже цікавих своїх побратимів. Іноді він приходить сам, але це ніяк ніяк не змінює, того, що у нас буде цікава і важлива розмова про війну. І от сьогодні до нас знову прийшов ніхто інший, як пресофіцер Четвертої бригади Національної гвардії України, бригади швидкого реагування. І мало того, я не втомлююсь нагадувати, що це найпопулярніший військовий блогер України, англомовний, що в принципі. Взагалі дуже цікаво. І все це Андрій Куліш, АК, так би мовити, Харетін Старський. Привіт. Доброго вечора. Скільки там у тебе підписників, до речі, не гадаю вже? Ну, Майже 350 тисяч. До речі, я так розумію, що у тебе є окремо україномовний канал і окремо англомовний канал. Так, хоча наразі активно веду сам англомовний, тому що якщо я буду вести ще україномовний, паралельно з цим, то доведеться не спати. Взагалі. А, а так розвивається англомовний канал. Зараз це дуже важливо, тому що знову ж таки ми говоримо і про підтримку е, наших партнерів, і просто про інформування суспільства е, міжнародного е, про те, що відбувається в Україні. І я думаю, що наразі це дуже-дуже важливо. Слухай, я от хотів з тобою з самого початку таку не дуже приємну тему обговорити. Ми з ним принципі просто про це вже говорили поза ефіром. Я бачу, що зараз такий новий скандал ну, починається на тему того, що тут Верховна Рада прийняла новий законопроект, в якому, в якому міститься різке посилення відповідальності для військовослужбовців, наприклад, за невиконання наказу, за дезертирство, самовільне залишення позиції, забирається право там достроково звільнення і так далі. Ну, тобто, дуже ну, жорсткі такі. Засоби і так далі. Я бачу, що чимало моїх знайомих, які в армії, Теж ну дуже не сильно задоволені, м'яко кажучи, цим вважають, що це не зовсім справедливо. Мовляв, подивіться. Багато з нас уже там, ну, наприклад, якщо навіть люди тільки 24 лютого пішли, наприклад. А якщо контрактники, наприклад, то вже я мовчу, скільки вони там можуть сидіти, що нормальної ротації немає. ледь ледь дозволили 10 днів відпустки, тобто мова йде про заміну, ні, а тепер ще більше тепер будуть шпекать за все. Розумію, що ти як посадова особа, тобі треба дуже обережно це коментувати, але ну давайте не забувати, що Андрій просто ще й Людина, яка з 15-го року на фронті. Е, і тобто, вона дуже добре знає, що таке бути в шкірі не тільки пресофіцера, все-таки вже офіцера, а людина, яка просто тупо не вилазить з от, от перед Тому Тому мені просто дуже цікава твоя думка, чи це на, на часі, і чи це не прес. Призв... Я розумію, для чого це, щоб боротися з дезертирством, ще з чимось. Чи, це призвед... чи, чи, чи може це призведе навпаки до якихось збурень, ну і так далі. Дуже цікава твоя думка. І як пресофіцера, і як приватної особи Андрія Куліша. Да, ну я можу знову ж таки розцінюватися розцінювати це, розцінювати це з точки зору солдата, яким я був в 15-16, і з точки зору офіцера, яким я зараз є, до будь-якої ситуації можна ставитися ну, з кількох точок зору. Mm -hmm. да? Якщо розглядати це чисто прагматично, з точки зору військового, з точки зору е, законодавства, то, безперечно, що за е, невиконання на наказу має бути відповідальність. Так? Це зовсім не означає, що якщо солдат е, там, відмовився виконувати наказ, його одразу садять на 10 років взагалі безапеляційно, тому що всі справи розглядає суд, правильно. І, вони вже, і суд вже встановлює, чи це було правомірно, чи неправомірно. Але ж там, не бойові, наприклад, умови, там, не знаю, от якийсь начальник самодур, щось там, якийсь конфлікт, а тепер все, ну, начальник... тепер в тюрму, 10 років тюрми. Іди давай, чувак, вперед. Я от цього боюся, розумієш. Так, да, ну, і, і, в принципі, так, да, якби це було, скажімо, у 2014 році, коли у нас дійсно. Було повно самодурів і савкових офіцерів а зараз їх що, що в Збройних силах, що в Національній гвардії, то ну да, це можна було би зрозуміти, як ну, от реально якісь репресії, да, але ми дуже сильно змінилися за ці вісім років. Я тобі скажу, що е, самодури, а, а тим більше, зараз, за оці дев'ять місяців, да, які триває повномасштабне вторгнення, е, ну вони не, не переживаються. Вони не проживаються, я знаю дуже багато самодурів, які або ну, потікали, або кудись іщезлі внезапно, або яких іщезли, яким допомогли. Разом з, тим, разом з тим потрібно розуміти, що от від, скажімо, цивільної організації, якою може бути там якась ну, кампанія, mm -hmm. да. Військо відрізняється тим, що в компанії, якщо ми там говоримо, ну, скажімо, там бізнес-план, то ми можемо зібрати кансіліум, подумати, вирішити, що так, це краще не робити, це краще робити. В армії завжди має бути дуже жорстка вер вертикальне командування. Вичай. Абсолютно. А, і в армії це дуже просто сказали, зробив. Угу. Більше того, солдат, наприклад, знає ситуацію на рівні свого взводу. Угу. Ну, максимум рота, якщо там до нього якісь слухи дійдуть. Да, от вони, діють, вони знають ситуацію на рівні свого, свого підрозділу. Е, його командир взводний знає ситуацію на рівні роти. Його командир ротний знає ситуацію на рівні батальйону або бригади да, на дві ланки. Тому солдат не завжди повинен знати всю ситуацію, йому це не потрібно. Йому потрібно контролювати саме свою ділянку, і якщо йому кажуть іти виконувати те чи інше завдання, то він повинен іти і це робити. Це не означає, що його там пускають в м'ясорубку. Можливо, він не знає, що його там будуть прикривати віртушки або артуха, або там суміжні підрозділи. Ну тому що йому це необхідно, йому не потрібно забивати голову, не потрібно інформацію. Це справа офіцерів, власне, планувати. От я, я маю дуже великі надії на те, що ми все-таки спромоглися змінитися за ці вісім років, а тим більше за ці дев'ять місяців, що триває вторгнення. Ми стали більше відповідальними, і я думаю, що ну, і командна ланка, і виконавча ланка, що ми все таки будемо більш, скажімо так, об'єднаними в тому, що ми робимо, тому що ми всі воюємо за одне. Ну, я просто чому тебе безп... с. Як ти думаєш, чому от зараз взагалі ну знову ж таки, з урахуванням того, що далеко не про все дійсно варто говорити зараз в ефірі, але е, з твоєї точки зору, чому саме за, от зараз стала необхідність приймати такий законопроект? Тобто не два місяці тому, не три, не там в червні, а саме зараз. Ну тобто, ми ж навпаки, ну давай, окей, я так спробую обережно. Ми всі пам'ятаємо, були, на жаль, ексцеси там. Умовно, десь в квітні, травні, коли був масовий процес, коли, наприклад, частини ТРО перекидалися напередок, і там були дійсно моменти, коли там певні підрозділи не хотіли там воювати, хтось там. Ну ти ж пам'ятаєш, записував відео і так далі. І тоді ніякого пожорсткішення законодавства не було. А чому зараз, коли, здавалось би, фронт, ну він не статичний, звичайно, там бої жорстокі, але ну, типу, якщо порівняти з тим, як тоді такий двійшов, то я просто не зовсім уловлюю логіку. Може, ти поясниш, чому, як тобі здається? Ну, тому що у нас на все потрібен час, розумієш. І у нас бюрократія ага. все-таки знову ж таки працює. От в квітні там були якісь моменти, так. Да? Ага. Це не означає, що вони прямо в квітні мали прийняти цей закон. Вони повинні були дослідити ситуацію, провести там свій аналіз. Uh, зрозуміти, що з цим робити і тому подібне. Можливо, це зайняло стільки часу. От у нас uh, дуже багато законів, які треба було прийняти ще в 2014-му. Приймають, наприклад, сьогодні. Да, uh, абсолютно прекрасний закон про заборону uh, російської церкви на території О, України прийнятий почекає. Да, uh, який знову ж таки він. Сподіваюсь, що... буде прийнято. Да. Це треба було робити ще тоді, коли російські попи на Донбасі, ще в 2014 році, там вітали Путіна, вітали mm -hmm. тих кадировців, які приїхали. А, то, в принципі, ну, якщо, на мою думку, якщо е, позитивні зміни відбуваються, то це хорошо. Це знаєш, незалежно від того, там, коли вони відбуваються, там, через пів року, пізніше mm -hmm. там, через рік. Саме головне, щоб ми йшли в цьому напрямку. Зрозумів, добре. Ну і щоб закрити цю тему, дивись, я просто, що мене непокоїть в цьому законі, чому я взагалі цю тему підняв. Ми всі постійно багато говоримо і ржимо і зловтішаємося з приводу русні, тобто з приводу тої, ну, абсолютно трешової ситуації, яка я, я не хочу це армію називати в цьому зброді мародерії і вбивців. Ну, про, я не кажу там, про вагнерівців, це взагалі не люди, це і не армія. Но навіть в російській армії всі ці заградотряди і так далі. Тобто ми, навпаки, пишаємося тим, що зброї Збройних сил України постійно це підкреслюємо, мають величезну мотивацію. І завдяки цьому їх не треба палкою гнати в бій. Вони самі виконують це очевидні речі. І от я просто дуже боюся, от чесно тобі скажу, що цей закон він може стати в певному сенсі демотивуючим для особливо людей, от, як ти сам любиш підкреслювати, от є військові військові і є військові цивільні, які пішли. Ну, ти розумієш цю різниця. Ти ж сам колись був військовий цивільний, ну напевно ти вже військовий військовий, звісно, враховуючи, скільки ти років, ні? Все одно військовий цивільний. Складно сказати. Ін -ін -ін інколи то, інколи то. то. Ну, я до чого веду. Чи не буде це демотивуючим для от, військових цивільних? Тобто вони скажуть. Клас, ми, типу, воюємо все, а нам, значить, от так віддячують, нам так довіряють. Що типу кажуть, ага, ви молодці, значить, ми будемо шпекати вас ще більше. Я просто чому ти, Я це ж не сферичного вакууму це кажу. Я просто бачу ці вже настрої деякі. І мені це дуже не подобається, розумієш? От ти, ти не боїшся, що от, от такі, ти дуже добре, я думаю, ти знаєш, хто такі військові військові, військові цивільні, і ти можеш побачити картину. Тому мені дуже цікаво, чи ти не вбачаєш тут певну проблему, на жаль. Я особисто не вбачаю свою проблему. Е, я можу зрозуміти людей, яких це насторожує, ну але, але скажімо так, як як бувший сержант, я можу сказати, що знаєш, це насторожує тих людей, які мають причини насторожуватись. Е, як не сержант, скажімо, да, як от вімомо ще цивільна людина, е, я не скажу, що. Е, це якісь репресії, тому що е, всі мотивовані бійці, вони всі абсолютно нормально виконують е, свої поставлення задачі, е, вони всі абсолютно нормально працюють, і цей закон не відкине нас там до 2014 року, а абсолютно ні. Е, е, безперечно, має бути відповідальність за невиконання наказів. У нас було дуже багато е, випадків за ці 8 місяців, коли. З тих чи інших причин якісь або окремі люди, або підрозділи не виконували поставлені задачі, і це тягнуло за собою завжди. В будь-якій такій ситуації це тягнуло за собою жертви з боку військовослужбовців, тому що ми всі повинні діяти монолітно. Ну, це важливо, друже. Це, це дуже важливо. Зв'язку. І... Підрозділами, які поруч, там і так, ну це офіційно. Абсолютно, абсолютно. Фронт завжди повинен працювати злагоджено, тому що в цьому полягає ну, от, вся задумка, да, стра стратегія вся стратстратегія. Фронт повинен діяти злагоджено. У нас не повинно бути ніде, ну це от рівень першого курсу да, будь-якого військового училища. У нас не повинно ніде бути там ні виступів, ні котлів. У нас все повинно бути рівномірно, одночасно, згідно. Ну, логічно, да. так що армія діє. Абсолютно, якщо у нас відбуваються е, от, такі от моменти, а ми їх дуже дуже чітко можемо бачити, наприклад, на рівні російської армії, угу. де це ну, якби надія, тобто вони з одного боку по-савковому намагаються там е, спалювати людей, посилаючи їх виконувати одне і те саме провальне завдання е, кожного дня раз за разом, і получається таке, от як, як в да, поля трупів. А з іншого боку, ми дуже, дуже чітко бачимо, що коли їхнє військо не здатне діяти злагоджено, в силу того, що у них цей підрозділ розбігся, тому що його накрили хаймасом, цей підрозділ. Вони зв'язку, долю часто нема, банально. Просто. Да, абсол нема. Абсолютно. І е, це і не працює, тому що тут снайперли е, командний склад. То в принципі я веду до того, що якщо ми не будемо діяти злагоджено, то ми, в принципі, і перетворимося от на, знову ж таки на таке подобі маленької совєтської армії, від якого ми всіма силами намагаємося відійти. Нам всім треба зрозуміти свою відповідальність за те, що ми робимо. У нас дуже мотивовані бійці, але знову ж таки, ми вже давно не УПА і не Холодноярці, ми вже наближаємося до професійної армії. Хоча це були класні пацани, я тут не сперечаюся. От, і, в принципі, робили ту саму роботу і русню нормально молотили. Але е, ми наближаємося до поняття професійна армія, де кожен повинен чітко знати своє, своє призначення, дуже. свою ділянку роботи і за неї відповідати. Це так само, як на будь-якій іншій роботі. Слухай, можна я тобі задам одне питання, я не знаю, чи ти захочеш на нього відповідати, я цілком зрозумію, якщо не захочеш. Ну, коли ми говоримо слово мобіки, «русня», ну все, понятно. справа в тому, що у нас же теж є поняття мобік. Тобто люди мобілізовані. Ясна справа, що я б сказав так: переважна більшість людей, які служать в Збройних силах України, це люди, які там, ну, скажімо так, навіть якщо вони прийшли по повісті, вони цілком добровільно прийшли, і це таке. Але і мобіки, тобто тих, хто мобілізували, це теж нормально, вибачте, мільйонна армія, просто відповідальний мільйон людей. Ну, тобто, ви розумієте, це зріз суспільства. Там не можуть бути всі. Е, там, Гей, там, ну, хтось там просто мобілізований. У нас є якась проблема саме от з такими мобілізованими. Ну, це їх мотивацію, наприклад. От таке. Я розумію, що дуже таке слизьке питання, тому ну ти як пресофіцер, я думаю, знайдеш правильне тональність відповідь на нього. Мотивація дуже проста. А, мотивація є на відміну від москалів, правильно, тому що москалі, незалежно від того, мобік він чи контрач, чи срочник, вони приїжджають в Україну для того, щоб здохнути абсолютно без жодної мети. Угу. Ну, чисно кажучи, так, да, вони нереально не розуміють. Для чого. Абсолютно. Тобто вони сюди приїжджають без жодної причини для того, щоб просто здохнути, щоб їх з'їли собаки. У нас в Гастомері, я тобі скажу, ти знаєш, це перший вид собак з целюлітом. <гум> <гум> будуть проблеми в скорому майбутньому. Я взагалі <гум> мовчу. Да. Я не знаю, як це сало тепер їсти. Але у наших мобіків, принаймні, є мотивація, що незалежно від того, Служиш ти чи не служиш. Якщо Русня переможе, ми помремо. Сто відсотків. І якщо ти служиш, то у тебе є можливість допомогти померти Русні, щоб ми не померли. Тобто, все дуже просто. Ми, ми знаємо за що ми воюємо. Ми знаємо за що воюють наші збройні сили, і Національна гвардія, і весь сектор оборони да, України. Москалі не знають, за що вони воюють. От, знаєш, максимальна мотивація, яка у них е, може бути, це там, тіпа, стирить унітазку, зґвалтувати, е, прислати кондішн своєї. За пасанов. За пацанов. За, пацанов, за, пацанов, за Гастимільський десант. Ні, чесно кажучи, я кожного разу вже б обговорювали це питання, але дійсно, кожного разу от я просто... Ні, нічого дивного цього нема, бо як ми вже багато разів говорили, будь-який справжній руський чоловік народжується для того, щоб здохнути. І тому логічно, що, наприклад, історії найбільш дебільних поразок вони перетворюють завжди в якийсь міф переможний. Тобто, знаєш, ти дивишся там, американські історії, ну там, ну, понятно, там, знаєш, там Гуадал Канал, там, Монте Касіно, тра-та-та, ну, тобто, там, жертви Ардени, но, но вони виграли в результаті. Ну, да. А тут ти бачиш, тобто вони возводять в ранг те, там, де, де їх просто покришилів капусту. І думаєш, а по чому а потім розумієш, ну він же прийшов, щоб здохнути. Він насправді патороч, яка в глибині душі розуміє, що єдине для чого він це здохнуть. Ну тоді да, все складається. Мені здається, пазл здається. Ну, ну дивися, у нас в казармі. От вони. Е... Там На стінах наскальную Наскальну нашкрябали там ВДВ такое, армія така, Амон такий-то. Ну, коротше, знаєш, Хамон. Ну, а толку. Прийшов звичайний український срочник з Нацгвардії, взяв фарбу в результаті, це все замалював. І їх там не було ніколи. Тобто історія забула про те, що вони там були, в принципі. Ну це це те, що тобі. Можу розповісти про вторую саме могучую. А, та вони вторає, звісно, з кінця хіба що. Ну, а да. на, на першому місці непобідима армія Монголії. Хоча ні, Монголія, я думаю, краще. Там серйозні хлопці на на коня сіли. Там, там дуже, дуже опасні пацани. Я на них дивився, то в них, вони принаймні так не бухають, як кацаплю. <рес> Це вже великий плюс. Або хоча бухають а органічне, знаєш, mm -hmm. там кумис, в конце концов, їждниться. Добре, я ще, знаєш, який момент хотів тебе спитати, ладно, повертаючись до нашої армії, точки зору там, от комплектації і так далі. Де, де ти бачиш проблему? Ну тобто, я не знаю, ну от чи достатньо людям відпочинку, чи чи достатньо часно ротація приходить? Чи немає такого моменту, що люди просто вигорають дуже часто? Ну, от, в цей момент. Я розумію, що є об'єктивні причини, але от чи, чи бачиш ти, що можна було покращити, бо нещодавно Рада ж нарешті прийняла закон про гарантовані 10 днів відпустки. І це, до речі, дуже правильне рішення, яке я дуже вітаю, тому що людям треба відпочивати. Що ти ще бачиш, які проблеми? Може по твоїй бригаді, от якісь речі, які от ти вважаєш, що ви би і зробили, але законодавство не дозволяє. От що це таке, от, наприклад? Дуже складно говорити про а, загальну картину, тому що різні частини дуроче, частини дуже дуже сильно відрізняються. В одних частинах є а, ну, все і навіть більше, чим треба. В інших частинах чогось може не бути. А, це ми бачили і ще давно, і ще починаючи року, там з 15-го, напевно, з 2016-го. Частини дуже відрізняються. По забезпеченню, по командуванню і тому подібне. Я не можу тобі одразу так сказати, що можна було би покращити, я думаю, що це все-таки, знаєш, завдання. Ну, я не знаю, та більше відпустка, чи там частіше ротувати. Ну, я, ну, я розумію, що це питання, напевно, вже. Не до твого рівня управління, грубо кажучи, звісно. Да? Тобто тобі це не можна коментувати, ну логічно. Ну, от в 16-му році я е, у нас, значить, в бригаді було таке анонімне опитування серед військовослужбовців, що могло можна було покращити. О, то е, я запропонував поставити автомат з Кока-Колою в частині. Всі чогось одразу здізнали, ну, зрозуміли, що це я. Ну а звичайно. Звичайно, хотілося б е, і, і більшу зарплату, і, і більшу відпустку, і тому подібне, але все залежить від того, наскільки наша армія може це потягнути. Так що, що є, то є. Ми це повинні зрозуміти, тим більше зараз іде війна. Відпустка під час війни це взагалі щось таке Ну, ну тепер є город. Да, і, і по-моєму, це абсолютно класно, тому. Ну, я зрозумів. Ну, просто я ж кажу, мені дуже хочеться, ну, понятно, що з іншого боку, всі, хто говорить, вони ж мають розуміти, що, друзі, це ж не не стан навіть тієї гібридної війни, який був там до 24 лютого. У нас реально широкомасштабна війна формату там Другої світової. Тобто, ну от так. Хоча, в принципі, відпустку завжди ж людей відпускали чи ні? От навіть на всіх війнах, по суті. У, Я, я не можу сказати. А... Ну, але але я, я точно можу сказати, що порівняно з тим, що у нас зараз відбувається, і АТО, і ООС, це небо і земля. Курорт. <світ> ну, я не можу назвати це курортом. Це була, Віна. скажімо так, абсолютно, абсолютно інша картина без такого масового застосування, що артилерії, що авіації, е крилатих ракет флоту, звичайно. ж. Е у нас в Рубіжному е був. Один з ветеранів ДАП. Угу. І от цитуючи його, він якраз сказав, що да, порівняно з тим, що у нас було в ДАП. О, ну, це абсолютно інша картина не порівняння. Тому ну, я вважаю, що відпустка під час війни це, в принципі, скажімо так, щось таке. Чого ми не могли собі уявити раніше, да? бо ну, все-таки це війна, і тут немає такого а, там, відпустка лікарня, не то все. А, тут питання життя і смерті. З іншого боку, якщо в нас є можливість відпочити, отримати відпустку, чому б і ні, це дуже класно. Просто знаєш, насправді, от мені здається, ще от один момент, який мені здається, варто зазначити, це от, і що мене от мені здається важливим. Це от проблема, ну яку я дуже багато чув від дуже багатьох людей, що у нас нереально під час війни списати людину. І через це у нас от велика, в великій частині наших військових підрозділів є проблема, що ніби штатка забита, а насправді люди, ну, якби їх нема. Тобто люди поранені, люди, причому так поранені, що ну, очевидно, що їх ти не пер, чи просто там. І неможливо людей через це ротувати дуже часто, тому що ну от людина каже: да, ми тебе заберемо, а як? У мене штатка забита, як ти я тебе можу перевести? А оцей момент, от сути бюрократичний, бо ти ж розумієш, всі чули про українську паперову армію, знаєш? Так, да, так. Да. Це ж є така проблема. Мені, мені здається, ну, от, не знаю, воно стає меншим за твоїм відчуттям чи ні? Воно якось вирішується це питання, знову ж таки, от, по твоїх відчуттях. Е, ну, знову ж таки, якщо судити суд суто по моїй бригаді, то у нас ротація відбувається регулярно. Я mm -hmm. от буквально на днях бачив свого побратима випили кави, теж приїхав прямо з передка, відпочив і поїде разом на своїм підрозділом напередок. Тобто, принаймні, принаймні, у нас таких ну, я да, з цим трошечки простіше, скажімо так. То ладно, не буду це починати. Просто Я дійсно я знаю, що нас будуть дивитися військовослужбовці, там, і, там, штабні офіцери, друзі, будь ласка. Ну, типу, якщо ви бачите, що людина хоче перевестися і так далі, знаходьте для цього можливість. Ну, тому що це важливо, друзі. Ну, типу, давайте, от, мені здається, головне завдання української армії зараз, щоб ми зберігали цей дух в певному сенсі ну як, от, ну, Ти розумієш, я маю на увазі, в плані, щоб люди відчували, що вони як добровольці. А не просто там ура і так далі, тому що от, мені здається, цим ми завжди і можемо переважати ворога. Насправді І дуже важливо в цих долбаних папірцях. От цей момент не от чому я про цей закон заговорив? Тому що ну всяке буває, але мені здається, головне оцей дух не втратити, розумієш? Щоб люди розуміли, що от вони за праве діло, вони воїни світа світла. Розумію, ну, знаєш, як нас скажуть. Якщо е, приїжджає перевірка і починає заставляти клеїти оці, от е, mm -hmm. е, значить яких? Або, ні, ні. Що що клеїти? Тобто, що там бірки. А, да, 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 да. То то в принципі це означає, що перемога вже близько, так що. Ну, дай Бог. Да, так що можна подивитися з цієї точки зору. Після того, як ми поговорили про, скажімо так, Комплектувальні, я би так сказав, питання Збройних сил України. Тепер давай все-таки, як завжди, перейдемо до обговорення бойових дій, все, що відбувається і так далі. М -м -м -м, е ну, Знову ж таки, ясна справа, що, на жаль, ти поки що у нас не керівник Генштабу. Ну а я в усякому разі не точно не військовий, тому я не маю права там, робити вигляд, що я все знаю в стилі через 2-3 тижні. Там, е Грудень закінчиться через два тижні. Я знаю точно. Аналіз, да? от. Но, якщо серйозно, то тим не менше, от хочеться з тобою поговорити про те, що сьогодні там виступав вже Олексій Громов і так далі, і главком Валерій Залужний казав. Коротше. Мова йде про що? Про те, що на даний момент да, зрозуміло, що в Білорусі і близько недостатньо військ для того, щоб пробувати наступати, черговий черговий раз повертаємося до цієї історії. Тим не менше про це говорили і говорять, що цілком можливо десь там в січні-лютому вони можуть це таки спробувати ще раз піти, там, мовно, на Чернігів чи на Київ, там ну, не знаю куди. От е наскільки тобі це здається реалістичним, е ну тобто, чи це виправдано, які в них є шанси? Ну, знову ж таки, я розумію, що багато чого ми не знаємо, багато чого ти не скажеш, але. Цікава твоя думка. Скажімо так, аналізуючи те, що вони говорять, аналізуючи всі їхні меседжі, які лунають з Білорусі весь цей час, то я особисто я вбачаю все-таки, що вони можуть спромогтися угу. на наступ, я буду дуже радий помилятися в цьому випадку. От, якщо вони. Підуть обов'язково. Да, якщо білоруси не підуть, то я буду от, знаєш, просто щасливий, що, що з мене фіговий пророк. Але е аналізуючи те, що вони, е по-перше, заявляють про об'єднання зусиль в цій самоубійственній операції, аналізуючи те, що вони постійно там якісь ноти. Протесту значить, дають нашому послу у зв'язку з тим, що Україна нібито збирається вторгатися в прекрасну Білорусь. А, це все-таки ну, мене наштовхує на думку, що вони намагаються створити підґрунтя для свого так званого превентивного наступу. Да? Mm -hmm. От, тому я. Не закликаю всіх одразу там, знаєш, готуватися до того, що наступ з Білорусі буде завтра, але е, треба мати на увазі, що це може статися. Необхідно продумати, що ви будете робити в тому випадку, якщо це дійсно станеться. І... Ну, а що це змінить для Києва, грубо кажучи, давай так от умовно кажучи, да? я ж не думаю, що хоч раз в житті є, хоч мінімальний шанс на повторення історії 24 лютого, коли вони 100 кілометрів пройшли, там поки бензин не закінчився, чи дизель не да, так, цього, так. цього разу я можу гарантувати, що все буде абсолютно інакше. Але разом з тим е, втрати з ну будуть, скажімо так, з їхнього боку дуже великі, з нашого боку, такі, як завжди. Е, але. Що це означає для Києва? Для Києва це означає те, що е, не лише для Києва, власне, для всієї України, це означає те, що в Білорусі в появляться двохсоті, е, е, яких у них до цього моменту Ну, вони є, вони, вони були. Є, типа є, да, але... їх немає. Ну да, вони є. Да, да. Вони є, ну їх нема. Ну, все, все, як завжди. Е, однак у них появляться Втрати вже офіційно, вже е, можемо уявити, що Лукашенко там приїде на поховання, скаже, що эти кляті українці. Да, ну тут які пошіпоети. Тому тобто, ми пішли в Україну, нас вбили. І ну ми ж не просто пошли, Ми пішли, тому що от іна, іначе вони б напустили на нас генетично модифіцированих комаров, і всіх убили. І ти думаєш, це зайде, так, в Білорусі? Так, да. зажалі нашу картошку. Не, ну я серйозно, ти це... думаєш, це білорусам зайде, враховуючи, що навіть самі білоруси пишуть про те, що це. А не те, що не популярно білоруської навіть, армії, ну тобто 90% категорично проти. Абсолютно, абсолютно. Саме тому їм потрібні жертви. Сам... Саме тому їм потрібно принести в жертву якусь частину Білорусі. для того, щоб посіяти, оце от нарешті, зерно, Знаю, що цієї національної ворожнечі. Тому я думаю, що е, якщо. Лука розглядає цей от е, момент наступу на Україну, то йому в обов'язковому порядку треба принести в жертву е, пару підрозділів. А тобі не здається, що якраз Лука буде петляти до останнього. Якщо цих білорусів туди відправлять, то це вже буде воля саме росіян, тому що їм росіянам це треба. А Лука, ну йому треба свою зберігти, розумієш. І він прекрасно розуміє, до речі, що якщо тільки білоруські підрозділи офіційно візьмуть участь в війні, ну його доля буде вирішена вже остаточно. Підлять не получиться, не вийде пересидіти Путіна і виступити в ролі там якогось. Там ну, не знаю. Ну ти розумієш, я маю на увазі. Так, так в принципі, о, знаєш, доки в Європі вже не почали відверто говорити про те, що Лука теж відповідає за злочини проти українців. До цього моменту я в принципі іще думав, що Лука буде до останнього петляти і намагатися себе врятувати, тому що так чи інакше, але він для закордонної спіноти все-таки намагається показати себе от міротворцем, да, mm -hmm. який там з усіма силами намагався цього не допустити. Але вже після того, як почали говорити про те, що Лука терорист, такий же саме, як Путлер, Да? Mm -hmm. і, і що його теж треба судити в міжнародному трибуналі за геноцид українців за те, що він зі своєї території запускає крилаті ракети по українським будинкам, і, і дрони, і російська армія використовує його. Ну ресурси, вже да? використала. То я думаю, що тут вже стоїть питання в тому, що. Він вже настільки боїться міжнародного, міжнародного співтовариства, яке його вже все от ізолювало, а е, тут хіба що ну, його внутрішня, внутрішня аудиторія це от, е, те, що може змінити ситуацію в Білорусі. Угу. Тобто, ти думаєш, це неминуче, все одно вони спробують в будь-якому разі, чи на Чернігів, чи на Київ, чи на Волині лепіти? Я даю, скажімо так, 90%. Е, ну, але це моя особиста думка. Угу. Знову ж таки, я е, оцю от. Свою думку базую на а, тих інформаційних меседжах, які йдуть з Білорусі. Суто на цьому, mm -hmm. не на е, стратегічній обстановці, там не на е, кількості їхніх угрупувань, особового складу, техніки, а суто на інформаційних повідомленнях, які надходять звідти. Просто розумієш, мені здається, що Лука грає в дуже цікаву гру. Тобто, він для вида, там, от, наприклад, от саме тобі свіжий приклад. Е, Пам'ятаєш вчора, там от білоруські колони з красними квадратами ідуть. Дивизия. Ця дивізія вже сьогодні перекинута назад. Да. Серьезно, вже сьогодні. Перекинули, що там два танки зняли, як воно їздить через Неман, і вже перекинули назад, уже обратно в ППД. Я до чого веду? Мені, мені здається, що Лука грає таку гру. Тобто для Путіна він показує, да-да, ми готові, но ми ж повинні розуміти, що треба держати периметр. Тому що, якщо що, нам, значить, ззаду можуть зайти польські вот. Тому нам треба держати пока, щоб ніхто ніколи на Росію не напав через нашу територію. А насправді він намагається петля. Мені просто цікаво, чи його доб'ють на те, щоб саме білоруські війська пішли, розумієш? То, що підуть росіяни, я не сумніваюся. От саме білоруси. В принципі, можуть добити. Я думаю, що у Путлера все-таки є всі необхідні важелі для того, щоб луку добити, підбити на цей крок, звичайно. От. Не забуваємо, що Лука є е, їхнім найбільшим союзником в mm -hmm. цій війні і союзником власне, військовим, тому що е, вони там, надавали всю необхідну військову підтримку російським військам, які наступали на Україну. Е, тому це може безперечно статися. Це може статися. Е, Різним способом ми можемо розглядати там і сценарій банально якогось шантажу, да, і сценарій ліквідації, і сценарій ага. залякування, і все чого завгодно, тому що КГБ Пут, Путлер здатен на все. Ну от, от така ситуація. І знову ж таки, це не те, що я там закликаю людей готуватися да, до того, що це без ну, безперечно станеться, але е треба бути до цього готовим, тому що це імовірно, скажімо так, імовірність дуже висока. Я тебе зрозумів. Ну а смисл цього в цьому, тобто я так розумію, навряд чи вони там сподіваються, що вони можуть кудись далеко сильно просунутися, але просто нав'язати нам ще один фронт, зв'язати наші війська, не давати можливість нам наступати і так далі, так, далі, так далі. Я правильно розумію? Так, так, звичайно. Ну і крім того, знову ж таки, от принесення в жертву своїх підрозділів спонукатиме білорусів до до, до знаєш. Воно їм дасть мотивацію воювати проти українців. Тому що е, поки серед білорусів, умовно кажучи, немає жертв, вони не хочуть воювати, у них куча тут е, родичів, знайомих, друзів, їм, ну, їм не хочеться йти з Білорусі. А як тільки там з'являться жертви, то у них вже буде якась певна додаткова мотивація, що от українців треба убивати. Як думаєш, Україна буде наносити превентивний удар, якщо ми будемо бачити, що ну, от сформований, наприклад, уже. Ударне угрупування, підтягнули чтили, МТО, підтягли. Ми можемо нанести превентивний удар, От, особливо, там, якщо ми будемо бачити, що вони підтягають ракети, там. ну тобто, ну ти розумієш. Так я не можу свого рівня це коментувати. Хоча я скажу так: якщо ми нанесемо превентивний удар до того, як вони розпочнуть відкрито бойові дії, то, на мою думку, це буде. Неправильно. Це буде неправильно. Це буде якраз об обґрунтуванням їхнього вторгнення. І вони можуть абсолютно відкрито формувати свої ударні групи, не боючись того, що ми їх атакуємо, тому що це дасть їм привід. Вони навпаки хочуть цього. Ну, а що для нас це змінить? Ну, от скажи, будь ласка. Ну, тобто, що, Путін війну нам оголосить? Чи що? Ну, типу, ну, а що зміниться? Ну, це матиме все-таки небажані наслідки. Я знову ж таки з точки зору військового неправильно коментувати дипломатію, але це може мати для нас небажані наслідки там і на дипломатичному фронті, міжнародному. Вже тоді, коли вони розпочнуть безпосередньо відкриті бойові дії, коли у нас будуть залізні докази, бо знову ж таки, ми живемо в правовому суспільстві, в міжнародному правовому суспільстві. Коли у нас буде безпосередньо відео, що ця білоруська. Установка Град відкрила вогонь по нашим військам, і тому ми були змушені я, так, ну, знищити. А, то наносити превентивного удару, на мою особисту думку, не має сенсу. Ну, але знову ж таки, я пресофіцер, а не. Ну, та не. я розумію, так. Да. Ну, просто не міг тебе не спитати, тому що, ну я не думаю, що люди у нас розслабилися, чесно кажучи, куди розслаблятися. В будь-яку секунду опять ракета може прилетіти. От. І думаю, на жаль, найближчими днями це цілком може статися, тому що в Білорусь прилетіли знов ці міги, блюдачні, там цей клітак дальньої розвідки прилетів. Це ж не випадково. Я так розумію, будуть розвідку проводити. Звичайно, звичайно, тому що їхніх засобів зараз недостатньо для того, щоб здійснювати радіолокаційну розвідку. Глибину, да, от в глибину України, але от, цей от літак здатен на 400, 450 кілометрів да, здійснювати розвідку в глиб нашої території. Очевидно, що їм бракує зараз розвідданих про наше зосередження сил, тому от вони притащили цей цю, цю цю рухлядь на, ну, на території Білорусі. Це рухлядь? Ну скажімо так, а... ДТХ, давай так чесно скажемо. За ТТХ. Кажуть, багато хто каже, що рухлять, до речі, що в порівнянні, наприклад, з західними відповідними, ну це просто ніячок. Ну, власне, про це і мало. Тобто, порівняння там з якимись Глобал там чи Чечі. Так, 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 з соваксами, з Глобал А, Global Hawk за своїми ТТХ. Я їх точно не знаю, по-моєму, їх не знає точно ніхто. Але я знаю, що він здатен здійснювати, здається, на глибину. Кілометрів 300-400, але це ми говоримо про е, безпілоти, про такий mm -hmm. до, досить невеликих, ну, порівняно, да, порівняно із цим російським літаючим гробом, це такий досить невеликий літак, в принципі. Mm -hmm. no. Зрозумів. Е, ну, я так розумію, що якщо говорити про наші дії, то наше головне завдання не дозволити Росії сконцентруватись ніде і піти в якісь наступи. Правильно розумію? Так, так, абсолютно. А uh, як думаєш, чи здатні вони були б проводити два наступи одночасно? Ну, наприклад, пробувати наступати на білоруському напрямку і там, десь там, мовно, не знаю, там продовжувати ще на Донбасі, чи там не знаю, пробувати опять сум зайти там і так далі? Як думаєш? Я думаю, що це можливо і, скоріш за все, вони так і зроблять, mm -hmm. якщо враховувати досвід 24 лютого, коли вони власне так і зробили, і пішли в напрямок. Так досвід вже дуже негативний в результаті. Ну власне ще пірними пальцями бить. Чи тут ідея в тому, щоб просто нав'язати нам це і сказати, ну тепер давайте міріться? Чи вони дійсно сподіваються нас розбити? От, от мені просто цікаво, як тобі здається, як військовому. Мені дуже складно мислити от, категоріями, знаєш, русского генерала, тому що для цього треба бути ну, от, вообще, відбитою людиною. Але я думаю, що ймовірніше за все вони так і зроблять, для того, щоб зрозуміти, на якій саме ділянці у нас, скажімо, слабкіший фронт, щоб натиснути туди, для того, щоб зрозуміти оперативну ситуацію mm -hmm. на цій ділянці. І там вже диктувати, вже виходячи ситуації, де, де у них. Де, де їм вдається просунутися на більшу дистанцію, де на меншу? Де ми читаємо більше супротив, де менший. Угу. Ну просто дуже би не хотілося, щоб вони перехопили. От як тобі здається, чи вдасться їм перехопити стратегічну ініціативу війні? Бо, по великому рахунку, після двох величезних успішних наших контрнаступів. Про це навіть сама Русня говорить: по суті, ініціатива належить Україні, тому що ми зараз вільні вибирати. Тобто, ну є Бахмут, де вони розвиваються біло поже там півроку. Ну понятна мясорубка і тут тут нового додати. Але при цьому на інших напрямках ми їм нав'язуємо правила гри. А тепер, я так розумію, мова йде про те, що вони знову хочуть забрати у нас ініціативу і пробувати нам нав'язувати свої, скажімо так, інтенції. Це реально, як тобі здається? Ну, безперечно, для цього все будуть робити, тому що поки ми зберігаємо, зберігаємо ініціативу, то існує абсолютно реальна загроза того, що українська армія е, звільнить е, Крим від Русні і Донбас, тобто все буде виконано mm -hmm. згідно поставлених задач. Е, тому вони будуть робити все для того, щоб цю ініціативу перехопити, для того, щоб, е, е, скажімо так, нагрузити наші резерви, та, щоб вони були от зайняті. Для того щоб скривати наші дії, і я думаю, що для цього їм потрібен час на підготовку для того, щоб зібрати свої ударні групування, для того, щоб забезпечити логістику. І поки вони цей час будуть використовувати, ми повинні діяти. І, скоріш за все, так і буде зроблено, тому що навіть, ну от в принципі, інститут вивчення війни, якому зараз дуже багато людей довіряє, от вони теж говорять, що взимку не потрібно чекати на те, що буде знаєш, пауза в бойових Та діях. Її абсолютно не буде. Тобто ми будемо продовжувати тиснути і будемо продовжувати відвоювати і звільняти свої території. Ну от сьогодні наш главком Валерій Федорович Залужний заявив, що нам там не треба 700 БМП. Там 300 того, там пів тисячі цих гаубиць для того, щоб ми могли далі продовжувати. Але, типу, ми теж все одно готуємо якийсь там певний, я би сказав, теж операцію. Але де шо, коли понятно, він не говорить? Да. Е, е, я от нещодавно прочитав такий дуже цікавий коментар на своєму YouTube-каналі. Е, Москалі всіх обдурили тим, що е, вони постійно, ну знаєш, говорили онісенітниці, е, вони там розкачували свою пропаганду, і тому вони всіх обдурили, бо всі думали, що це велика потужна армія. Виявилося, що ну, вона не, не настільки велика і не настільки потужна. Е, українці всіх обдурили тим, що вони мовчали. Ну так. А тепер ми говоримо. Ні, ну я вірю в е, творчий талант нашого командування. В усякому разі, до, до, до цього дня українське командування дуже добре вміє дивувати в хорошому смислі слова ворога, тому що ми постійно робимо не те, що він від нас очікує. І тому дуже сподіваюся, що саме таким чином буде і зараз. Е, ну ще не можу тебе не спитати про ти, звісно, у нас не зенітник, але тим не менше людина в зброї розбираєшся. От історія про Петріо, те, які нам збираються давати. Сам Пті. тобто. Це ж, чи можна говорити про те, ну тут, звичайно, від кількості залежить, але що це вже от її наближення до закритого неба чи ні? Так, е, да, да. з кожного системи, яка до нас надходить, це е, робить нас на крок ближчими до дійсного закриття неба над Україною. Пан Залужний говорив про те, що у нас зараз коефіцієнт збиття ракет 0,76, Тобто із фантастика. Це, це фантастика, враховуючи те, якими силами це робиться, і враховуючи те, що у нас, скажімо, сучасні там суперсучасні комплекси типу IRIS-T. Один одна батарея. Да, працюють, Два на замці. Да, працюють в зв'язці із радянськими системами. Сорокарічної Да, Ну які все рівно там були проапгрейджені, але. Але факт, а, да. і, і при цьому вони ще працюють у зв'язці із ПЗРК, тобто із людьми, які реально стоять на позиціях і очікують значить, ракет, ракету або дрон. Тобто, це вже фантастика, те, що у нас відбувається в Україні, те, як ми захищаємо наші міста і наших громадян. І я думаю, що чим більше у нас буде у цих от засобів ППО, тим іще ефективніше. Буде ця система, Вон, можна її зробити багаторівневою. Йдеться про ефективне застосування засобів різного радіусу дії, от тобто ефективніша координація, ефективніша взаємодія між різними засобами і, ну і власне, от будемо захищати Україну і будемо захищати Європу від крилатих ракет, які. Рано чи, пізно рані, в неї, на... да, рано чи пізно в неї колись полетять. Бо ми знаємо, хто такі москалі. Ну, Звісно, знаємо. Просто я ж кажу, мені би ну, не знаю, дуже би хотілося, щоб українська звичайна армія не, не збавляла темп, але це, звичайно, напряму залежить від поставок бронетехніки і багато чого решта. В якості загальнічого питання, зрозуміло, не будемо точнювати, наскільки тобі здається достатньою кількість західної допомоги, і що нам критично було б потрібно в першу чергу більше. Я думаю, що нам саме в, на стану на цю хвилину критично необхідні ракети великого даль... великого радіусу дії. <гум> Це нам необхідно для того, щоб рожати тилин просто. Так, щоб у Кацапів було менше можливості запускати свої дрони і свої ракети по українським містам. Трошки не по темі, але дотично до теми. Mm -hmm. е, у мене глядачі постійно питають: е, чому, е, чому мол, Україна там не нанесе удар по російським містам? Mm -hmm. да, тому що е, у нас є оце, от, знаєш, таке внутрішнє бажання, от, ну, от все-таки помсти якоїсь да, за, за все те, що з нами робить Росія. І саме тому у нас люди дуже сильно вітають, коли якісь невідомі літаючі об'єкти вражають там, і російські бомбардувальники на їхній території і тому подібне. От. Але глядачі зазвичай питають, кажуть: а от ви не хочете от там от вкліпати по, по якомусь там російському місту, щоб от вони відчули, що це таке там сидіти під обстрілом? І я їм постійно відповідаю, що воювати із. Російськими цивільними, в принципі, немає жодного сенсу, тому що вони нічого не вирішують, тому що вони не е, міняють абсолютно нічого у своїй країні. Вони просто є. Да? Те, що вони там пишуть в соцмережах е, в нашу адресу, ну, звичайно, ну, його неприємно читати, але в принципі вони ж варвари, ми знаємо, mm -hmm. з ким ми маємо справу. Е, з військової точки зору, ми воюємо безпосередньо з тими, хто становить загрозу для України. Це Російські військовослужбовці, всі ті, хто от приїхав на нашу територію. І от їх, власне, треба знищувати. А кацапські цивільні, ну, рано чи пізно вони, я думаю, знищать самі себе. Хотілося б на це дуже сподіватися. І, в принципі, мені здається, саме. Сценарій громадянської війни в Росії для нас був би найкращим: військова поразка і громадянська війна. Це ідеальний варіант. Хай гризуть одне одного, мені здається, це був би найкращий варіант. От. Ну, да, повторюсь, Валерій Залужний дав велике інтерв'ю, де він, в принципі, черовий розказав те, про що ми говорили, про можливі наступи на Київ, що вони будуть пробувати обов'язково наступати, що нам потрібно більше зброї для того, щоб проводити активні контрнаступальні операції. От ну, але треба розуміти, що це ж все таки посил не нам. Це посил західній аудиторії, тобто дайте більше зброї. Це хороший посил, це правильний посил. От і я не думаю, що це означає, що нам нема чим наступати і так далі. Нагадаю, що минулого разу подібна стаття вийшла десь 7 вересня, прямо в переддень фактично нашого початку бліцкрігу, я б це назвав в Харківській області. Тому. Тому що ж, будемо чекати, як воно буде. В Будь-якому разі, мені здається, ми сьогодні дуже хорошу таку ну, фахову розмову провели. Мені здається, знаєте, може там комусь не вистачає драйву, там, якихось там красивих прогнозів там, і так далі. Ну, вибачте, війна це насправді не про махання шашки, це про розрахунок. Це шахова партія. І математика. От мені здається, треба дуже чітко розуміти. Дякую тобі, дуже друже, за те, що ти знайшов час, за те, що ми, ми черговий раз поспілкувалися. Я все-таки звізьму з тебе слово, що наступного разу ти ще когось з собою візьмеш, цікаво. Обов'язково. Чи комбрига, чи Сніжка там один цікавий боєць цієї бригади, якого прям дуже хотілося б тут побачити. Ну, як, як, як Бог дасть, і комбриг накаже, як то кажуть, так. Да. Андрій Куліш, Акаха прес пресофіцер 4-ї бригади швидкого реагування Нацгвардії. Найпопулярніший військовий англомовний блогер України. Ще раз тобі дякую. Побачимось, почуємось.